Доброго дня, мене звати Яна, і ми зараз знаходимося у кімнаті Spellbinders на зимовій виставці CHA 2015 у Анахаймі. Компанія Spellbinders випустила чудові нові папки для тиснення із змінними насадками. Отже, кожна папка містить три змінні насадки. Ви маєте основу, а ось ця голуба частинка, вона виймається і міняється на іншу. Тобто ви маєте три дизайни в одному. Ви купуєте одну папку, але маєте до неї три змінні насадки. До цих змінних насадок також є ножі, тобто є лейби, які підходять по формі до цих змінних насадок. І ви можете робити, наприклад, листівки віконечки, або вирізати насадки, вирізати серединки ваших листівок, або робити додаткові лейби і створювати об'єм на ваших листівках. Ось тут, наприклад, є деякі приклади насадок до інших папок. Can I show that? А ось тут можете переглянути приклад папки і приклад змінних насадок до однієї папки. Тобто ви бачите, що є одна папка, одна базова основа, і вона містить три змінні вставки, три змінні насадки. Вони всі продаються в комплекті, і ви просто купуєте одну папку і маєте до неї одразу три змінні насадки. Давайте я покажу вам декілька прикладів використання цих папок. Отже, ось тут у нас є зовсім прості, дуже легкі у виконанні приклади. Це просто біла основа, на яку наклеєний картон із тисненням, який виготовлений з допомогою цих папок. Отже, ось це, наприклад, одна і та ж сама папка, але маємо тут різні змінні вставки. Тобто тут маємо одну вставку з правої сторони, а з лівої сторони маємо вже іншу вставку в межах тієї ж самої папки. Ось ще декілька прикладів використання цих папок. Ці вже трішки більш креативні приклади, і ви бачите, що у цьому прикладі тут зроблений надріз знизу і зверху, і вставлена серветка. Наприклад, ви можете використовувати це для сервірування столу, ви можете сюди вставити серветку для ваших гостей і підписати, хто де має сидіти. А ось тут маємо листівку, так звану gatefold, яка відкривається ось таким чином. Ось. Тут просто зроблений надріз ножицями, і таким чином виготовлена чудова листівка. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую за перегляд.